Українська асоціація футболу. 16-й міжнародний футбольний турнір імені Віктора Паннікова. 26, 27, 29 та 30 серпня. Збірні U17 України, Азербайджану, Ізраїлю, Латвії, Туреччини, Словаччини, Литви та Білорусі. На чолі збірної України тренер чемпіонів Олександр Петраков. Перші ігри нових вихованців. Турнір Віктора Паннікова. Вхід вільний. 6 та 10 вересня. Славутич-Арена. Футбол. Українська молодіжка повертається до Запоріжжя. З новим зірковим тренером та з чемпіонським складом у своєму розташуванні. Руслан Ротань та випускники U20 розпочинають боротьбу за право участі в фіналі Чемпіонату Європи 2021. 6 вересня. Україна-Фінляндія. 10 вересня. Україна-Мальта. Початок обох матчів 18:30. Запоріжжя. Славутич-Арена. Національна збірна України з футболу у місті Дніпро. Після 10-річної перерви головна команда країни зіграє на Дніпро-арені. Суперник – триразовий чемпіон Африки. Збірна Нігерії. 10 вересня, 21:30. Україна-Нігерія. Вхід на стадіон з 19:30. Завжди будуть ті, хто не вірить у тебе. Який футбол, ти ж дівчинка. Ліпше б книгу почитала. Знову кухня брудна. Це лише фаза. Переростеш. Футбол не для дівчат. Це що, зупинить тебе? Слухай себе, а не інших. У вівторок. Україна-Німеччина. Хто переможе? Ми! На телеканалі «Футбол 2».
6 та 10 вересня. Славутич Арена. Футбол. Українська молодіжка повертається до Запоріжжя з новим зірковим тренером та з чемпіонським складом у своєму розташуванні. Руслан Ротань та випускники Ю-20 розпочинають боротьбу за право участі в фіналі чемпіонату Європи 2021. 6 вересня. Україна-Фінляндія. 10 вересня. Україна-Мальта. Початок обох матчів 18:30. Запоріжжя. Славутич Арена. Національна збірна України з футболу у місті Дніпро. Після 10-річної перерви головна команда країни зіграє на Дніпро-арені. Суперник – триразовий чемпіон Африки. Збірна Нігерії. 10 вересня, 21:30. Україна-Нігерія. Вхід на стадіон з 19:30. Завжди будуть ті, хто не вірить у тебе. Який футбол, ти ж дівчинка. Ліпше б книгу почитала. Знову кухня брудна. Це лише фаза, переростеш. Футбол не для дівчат. Це що, зупинить тебе? Слухай себе, а не інших. У вівторок. Україна-Німеччина. Хто переможе? Ми! На телеканалі «Футбол 2». Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Lithuania. Remain standing for the national anthem of Azerbaijan. Thank you.
там стоїть? Там Рості, я. А де? А чого ти тут? Граєшся? А ну, давай, бігом. А ви стоїте, граєте, гімн звучає. Думати, я не тут, блин. Давай тут, він скачеться на ласку. Ну, конечно. Знаете что? Можно было сюда поставить. Давай.
Let's go! Hey.
Нет!
Я! Ярш! Христе! Ярш! Ага! Thank you.
Oh,
Гол у ворота збірної Литви забив Зарат Асадов, номер 21. Гол по Азербайджану був скорий бай Зарат Асадов, номер 21. Номер 17, Камал Касимов. Гол for Азербайджан was scored by Камал Касимов, номер 17. Yeah.
Ваня, заходи, заходи мене. Раки, пенса, Вова, раки. Вечер, Вова. Дай! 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 Дай!
16-й міжнародний футбольний турнір імені Віктора Паннікова. 26, 27, 29 та 30 серпня. Збірні Ю-17 України, Азербайджану, Ізраїлю, Латвії, Туреччини, Словаччини, Литви та Білорусі. На чолі збірної України тренер чемпіонів Олександр Петраков. Перші ігри нових вихованців. Турнір Віктора Паннікова. Вхід вільний. 6 та 10 вересня. Славутич-Арена. Футбол. Українська молодіжка повертається до Запоріжжя. З новим зірковим тренером та з чемпіонським складом у своєму розташуванні. Руслан Ротань та випускники Ю-20 розпочинають боротьбу за право участі в фіналі Чемпіонату Європи 2021. 6 вересня. Україна-Фінляндія. 10 вересня. Україна-Мальта. Початок обох матчів 18:30. Запоріжжя. Славутич-Арена.
Національна збірна України з футболу у місті Дніпро. Після 10-річної перерви головна команда країни зіграє на Дніпро-арені. Суперник – триразовий чемпіон Африки. Збірна Нігерії. 10 вересня, 21.30. Україна-Нігерія. Вхід на стадіон з 19.30. Завжди будуть ті, хто не вірить у тебе. Який футбол, ти ж дівчинка. Ліпше б книгу почитала. Знову кухня брудна. Це лише фаза. Переростеш. Футбол не для дівчат. Це що, зупинить тебе? Слухай себе, а не інших. Вівторк. Україна-Німеччина. Хто переможе? Ми! На телеканалі «Футбол 2».
26 та 10 вересня. Славутич Арена. Футбол. Українська молодіжка повертається до Запоріжжя з новим зірковим тренером та з чемпіонським складом у своєму розташуванні. Руслан Ротань та випускники Ю-20 розпочинають боротьбу за право участі в фіналі чемпіонату Європи 2021. 6 вересня. Україна-Фінляндія. 10 вересня. Україна-Мальта. Початок обох матчів 18:30. Запоріжжя. Славутич Арена. Національна збірна України з футболу у місті Дніпро. Після 10-річної перерви головна команда країни зіграє на Дніпро-арені. Суперник – триразовий чемпіон Африки. Збірна Нігерії. 10 вересня, 21:30. Україна-Нігерія. Вхід на стадіон з 19:30. Завжди будуть ті, хто не вірить у тебе. Який футбол, ти ж дівчинка. Ліпше б книгу почитала. Знову кухня брудна. Це лише фаза, переростеш. Футбол не для дівчат. Це що, зупинить тебе? Слухай себе, а не інших. У вівторок. Україна, Німеччина. Хто переможе? Ми! На телеканалі Футбол 2. Заміна у складі Дмитра Лукова. Замість номера 11 Дівідаса Дівідаїтіса грає номер 20 Фердинас Вілкаїтіс. Замість номера 14 Матеюса Сміта грає номер 16 Матеюс Румакас.
Замість номера 7-го Саулес Вікертас грає номер 8 Кіпас Буда. Замість номера 21-го Кайтас Понтаусас грає номер 6-й Лінатас Дюна. Substitution for the team of Lithuania. Number 11. Elias Davidovitis is out. Number 20. Elias Davidovitis is in. Number 14. Mateusz Zwicka is out. Number 16. Mateusz Fernandez is in. Number 7. Cyrus Victor is out. Number 8, Tigas Budas is in. Number 21, Paikas Kontautas is out. Number 6, Imantas Dunga is in. Давай, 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 давай
Дар! Ема! Yeah.
Эймар! Эймар! Олге! Олге, ну, блядь! Ну, верай! Витя, Витя! Гол у ворота збірної Литви. Забив номер 11-й Нуралі Нуралія. Гол for Azerbaijan was scored by number 11 Нуралі Нуралія. Давай!
Заміна у складі «Єднання Азербайджану». Замість Кураліна Радіївського, що грав під номером 11, грає номер 9 Рабан Мазіїв. Замість номера 16-го Єрмосума Таніва грає номер 20 Рауф Русамлі. Добре, що я на кадрі.
Забив Матеюш Бурба, номер 19. Вофа Лісвенія, let's play by number 19, Матеюш Бурба. Yeah.
Заміна у складі збірної Литви. Замість номера 17-го Василь Кіпіновська грала номер 3-й Габріелі Ніколова. Substitution for Lithuania. Number 17, Василь Кіпіновська is out. Number 3, Габріелі Ніколова is in. Давай! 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 Дав
Substitution for Azerbaijan team. Number 21, Zorab Asadov is out. Number 7, Vusal Aliyev is in. Number 17, Kamal Gazimov is out. Number 14, Arik Mamadov is in. Yeah.
Ариді! Заміна у складі збірної Азербайджану. Замість номер 8 Нігада Джафарова грає номер 10 Юсал Камбаров. Substitution for Azerbaijan team. Нігад Джафаров номер 8 is out. Юсал Камбаров номер 10 is in. Шосте та 10 вересня. Славутич Арена. Футбол. Українська молодіжка повертається до Запоріжжя з новим зірковим тренером та з чемпіонським складом у своєму розташуванні. Руслан Ротань та випускники Ю-20 розпочинають боротьбу за право участі в фіналі Чемпіонату Європи 2021. 6 вересня. Україна-Фінляндія. 10 вересня. Україна-Мальта. Початок обох матчів 18:30. Запоріжжя. Славутич Арена. Національна збірна України з футболу у місті Дніпро. Після 10-річної перерви головна команда країни зіграє на Дніпро-арені. Суперник – триразовий чемпіон Африки. Збірна Нігерії. 10 вересня, 21:30. Україна-Нігерія. Вхід на стадіон з 19:30. Завжди будуть ті, хто не вірить у тебе. Який футбол, ти ж дівчинка. Ліпше б книгу почитала. Знову кухня брудна. Це лише фаза, переростеш. Футбол не для дівчат. Це що, зупинить тебе? Слухай себе, а не інших. У вівторок. Україна-Німеччина. Хто переможе? Ми! На телеканалі «Футбол 2». Українська асоціація футболу.